Всеукраїнський інструментальний конкурс «Про арт» відбувається вперше. Участь у ньому візьмуть понад 50 учасників із 10 міст України. Організатори кажуть, що ідея створення конкурсу такого масштабу зародилася давно. Сам музикант, сам був на багатьох конкурсах і знає, наскільки це важливо, потрібно для молоді, для міста, де відбувається ця подія. Ми хотіли відродити ці конкурсні традиції, які були в Хмельницькому до цього часу. Тут проходили дуже потужні такі непересічні події. Ще в радянські часи був міжнародний конкурс «Золота осінь», був відбір до конкурсу піаністів в Італії, був відбір до всесоюзного конкурсу піаністів, який відбувався в Москві. Тобто традиції надзвичайно потужні, глибокі. Конкурсанти змагатимуться у номінаціях фортепіано, скрипка, віолончель. За груповими категоріями учасники поділяються на дебют, молодша, середня і старша групи віком від 10 до 25 років. Перший всеукраїнський конкурс про арт, піаністи, скрипалі, віолончелісти. Це дуже гарна ідея і дуже гарний стимул і для дітей, і вже для більш дорослих музикантів, які йдуть своїм шляхом. Бо дійсно все пізнається в нашому світі тільки в порівнянні. На жаль, конкурсна система, вона була, є і буде для всіх музикантів якимось і етапом свого професійного зросту. Журі дуже високого класу. Я думаю, що журі будуть намагатися бути об'єктивним, наскільки це можливо, але я зроблю все для того, щоб всі були оцінені так, як по достоїнству. Головна нагорода – можливість зіграти переможцям у кожній номінації сольний концерт разом із симфонічним оркестром. А це, погодьтеся, неабиякий стимул для юних талантів зростати творчо.